Цей тиждень у Слов'янську розпочався з обстрілів. Вадим Лях повідомив, що приліт прийшовся на околиці міста. На щастя, без жертв. На жаль, вночі місто знову обстріляли. Прильоти були на околиці міста без жертв. Пізніше голова Донецької військової адміністрації Павло Кириленко додав, що росіяни поцілили у підприємство. Росія продовжила терор України, обстрілюючи енергетичну інфраструктуру. Через це українців закликали економити електроенергію в пікові години. А ДТЕК повідомив про можливі відключення електроенергії в декількох містах Донеччини, зокрема і у Слов'янську. У місті анонсували запуск тролейбусів. З місцевого бюджету вже виділили кошти на відновлення роботи тролейбусного парку. Виділили з міського бюджету 5 мільйонів гривень на відновлення роботи тролейбусного парку. Гроші підуть на оплату електрики, заробітну платню та закупівлю запчастин для тролейбусів. А Слов'янськводоканал отримав від Червоного Хреста 2 електролізні установки для очищення, дезінфекції води та знезараження стокових вод. Головна новина цього тижня – запуск опалювального сезону у Слов'янську. 19 жовтня підписав розпорядження про початок опалювального сезону в Слов'янській громаді. Приватний сектор буде з газом, значить з теплом. І вже в таких районах, як Мимовка, Славкурорт, Східний, завтра міськгаз почне відновлення подачі газу в приватні будинки. Також газ подаватиметься до котелень, які забезпечують теплом багатоповерхівки. Але це найскладніший етап роботи, оскільки зараз в них налічується від 15 до 35% жителів. Незважаючи на те, що життя у Слов'янську налагоджується, міська влада поки що не закликає жителів повертатись додому. Але все ж таки, поки що я не буду закликати вас повертатися в наше місто, тому що війна продовжується, обстріли можуть початися в будь-який день. Ворог знаходиться під Бахмутом, а це 50 кілометрів від Слов'янська. Як би мені не хотілося сказати, давайте повертатися, цього не буде. Я все ж таки буду закликати вас не приїжджати в місто, а також евакуюватись.